І, шановні колеги, до вашої уваги пропонується захист дисертації Теслепа Павла Петровича на тему організаційно-технологічний девелопер муніципальних будівельних проєктів. Представлено на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 004-05-2308. Технологія та організація промислового та цивільного будівництва. Робота виконана на кафедрі менеджменту у будівництві клуба. Науковий керівник, доктор технічних наук, професор Покоренко Вадим Олегович. Офіційні опоненти, доктор технічних наук, доцент Арутунян Ірина Андріївна, завідуючий кафедрою промислового та цивільного будівництва Запорізької державної академії Запоріжжя. Сутня, вітаю вас. Доктор технічних наук, доцент Аушева Наталія Миколаївна, професор кафедри автоматизації проєктування енергетичних процесів і систем Київський енергетичний інститут імені Сикорського. Присутня, дякую. Для оголошення об'єктивних даних слово надається ТВО вченого секретаря, доктору технічних наук, професору Бушуєвої Наталії Сергіївні. Наталія Сергіївна, будь ласка. Шановна голова Ради, шановна Рада, опоненти і присутні, до вашої хочу презентувати зміст наукових результатів дисертаційної роботи на здобуття наукового ступеню кандидата технічних наук за спеціальністю 05-2308 «Технологія та організація промислового та цивільного будівництва». Тема дисертації – організаційно-технологічний девелопмент муніципальних будівельних проєктів. Здобувач Тисленко Павло Петрович, науковий керівник, професор Поколенко Вадим Олегович. Об'єктом дослідження є процеси та механізми організації будівництва у форматі муніципальних соціально значущих будівельних проєктів. Предметом дослідження є компоненти інструментарію організації будівництва, рішення щодо формування бізнес-середовища та організаційних структур адміністрування для муніципальних будівельних проєктів на ґрунті оновлення сучасних підходів будівельного девелопменту. Мета дисертаційної роботи полягає у розробці інструментарію організаційно-технологічного девелопменту як методико-аналітичного та організаційно-структурного засобу організації будівництва та девелоперського управління проектами, адаптовано для потреб та особливостей змісту організації циклу масштабних соціально значущих будівельних проєктів, що реалізуються муніципальною владою сумісно з іншими інституційними учасниками у форматі сучасних механізмів інвестування для їх успішного впровадження у форматі спеціального тимчасового підприємства.
Основні завдання дисертаційної роботи – провести аналіз існуючого прикладного інструментарію організації будівництва щодо реалізації спеціалізованих інфраструктурних будівельних проєктів, класифікувати муніципальні будівельні проєкти за архітектонічними ознаками рівнем соціальної значимості та визначені системні принципи формування організаційно-технологічної основи, прийняття та управлінських рішень щодо проєктів зазначеного типу, середовищ їх організації. Розробити методико-аналітичні компоненти інструментарію організаційно-технологічного девелопменту для муніципальних будівельних проєктів. Визначити методико-прикладні основи формування регламент та рішення щодо організації структур управління, так зване ОСУ, для адміністрування муніципальних будівельних проєктів у форматі спеціального тимчасового підприємства. Довести практичну доцільність розробленого організаційно-технологічного інструментарію шляхом його практичного впровадження. Дана дисертаційна робота за змістом досліджень та спрямованістю результатів відповідає діючому паспорту спеціальності 05-2308, а саме за такими пунктами в порядку пріоритетності в даній роботі. По пункту 3. Організаційні структури, форми і методи управління підприємствами будівельного комплексу по змісту всіх розділів дисертації. По пункту 4. Наукові та методичні основи проєктування, організації будівельного виробництва з використанням сучасного інформаційного забезпечення по змісту розділів 2-4. По пункту 1. Наукові основи вдосконалення, організації будівельно-монтажних процесів, пов'язаних із зведенням реконструкції споруд і комплексів в особливих умовах по змісту розділу 3. Передумови дослідження та актуальність теми. В роботі презентовано принципово новий в організації будівництва інструментарій організаційно-технологічного девелопменту для моделювання, проєктування та втілення життєвого циклу соціально значущих муніципальних будівельних проєктів. Зазначене рішення має на меті забезпечити для замовника та майбутніх споживачів продукту проєкту забезпечення функціональних цілей муніципальних будівельних проєктів та реалізацію проєкту у відведеному організаційно-технологічному та ресурсно-часовому форматі. Друге. Для співінвесторів та кредиторів проєктну впевненість у забезпеченні фінансової та виконавчої дисципліни з боку провідних учасників проєкту, щоб забезпечити задоволення їх комерційних інтересів після успішної реалізації проєкту та надійність функціонування і виробничо-операційних систем на такому специфічному сегменті ринку інвестування, як інвестування в муніципальних будівельних проєктів. Третє. Девелоперу слід надати адаптований до умови специфічного середовища реалізації муніципальних будівельних проєктів надійні інструменти організаційно-технологічного моделювання, оцінки та вибору альтернатив організації будівництва, які надасть йому обрати варіанти циклу організації підготовки будівництва, введення в дію потужності проєкту. Для потреб замовника, девелопера та інших профільних організацій-учасників слід сформувати дієву структуру, яка була б спроможна здійснювати успішне адміністрування цілісного циклу муніципальних будівельних проєктів на всіх фазах, стадіях та роботах життєвого циклу проєкту зазначеного типу. Ординарні підходи в організації будівництва є принципово неприйнятними для умов реалізації таких проєктів через її значну інвестиційну ємність, переважно некомерційний характер та, як наслідок, значні адміністративно-організаційні та інші труднощі залучення приватних інвесторів, в тому числі закордонних інвесторів. Таким чином, вирішення завдання та обґрунтування інструментарію організації будівництва для муніципальних будівельних проєктів, що має реалізовуватись в системі організаційно-технологічного девелопменту єдиного проєктного циклу, слід зазначити як нагальне науково-методичне та практичне завдання, яке потребує вирішення та, в свою чергу, визначає актуальність обрання теми дисертаційної роботи. Постановка задач. Основні функціональні галузі інженерингу будівельних проєктів, які є основою для формування нового змісту моделі будівельно-організаційно-технологічного девелопменту. Організаційно-управлінський інженеринг – це розробка організаційно-управлінських структур управління будівельними проєктами і методів їх функціонування. Передінвестиційний інженеринг – передінвестиційне дослідження, оформлення результатів дозвільної документації, розробка обґрунтування інвестицій, ТЕО проєктів будівництва, збір початкових даних і підготовка завдань на проєктування. Проєктний інженеринг – це розробка проєктної документації, здійснення функцій генерального проєктувальника, розробка спеціальних розділів проєкту, експертиза, супровід проєктів авторського нагляду за будівництвом.
технологічний інженеринг, надання замовникові будівництва і експлуатаційних технологій разом з ліцензіями на їх використання, технологічне проєктування, формування замовлених специфікацій на технологічне устаткування, інженеринг підрядних торгів і контрактів, підготовка тендерів, документації та постачання роботи і послуг. Виробничий інженеринг – це підготовка виробництва і організація робіт, нагляд за постачанням ресурсів на будову, за підготовкою на майданчику, організація контролю якості, організація пусконалагоджених робот, послуги з експлуатації об'єктів. Фінансовий інженеринг – розробка нових фінансових інструментарій і операційних систем фінансування проєкту, розробка бюджетів і кошторисів за проєктами управління вартістю проєкту. Ризик інженеринг – управління ризиками проєктів, включаючи аналіз і оцінку ризиків, а також їх зниження в процесі реалізації проєктів. Інженеринг системи менеджменту якості, впровадження якості будівельних проєктів впродовж їх інвестиційного циклу. Кадровий інженеринг, управління персоналом до та після реорганізації ОСУ. Інформаційний інженеринг, розробка інформаційного і програмно-технічного забезпечення інвестиційно-будівельного процесу. Шановні члени Ради, сама тема дисертації була вибрана не випадково, тому що на сьогоднішній день таке підприємство є в нашому муніципальному місті Києві. Таке підприємство реалізує на сьогоднішній день два величезних інфраструктурних проєкти в місті Києві. Перший інфраструктурний проєкт в місті Києві – це будівництво Броварської дороги від Броварського проспекту до вулиці Довбиша і вулиці Алматинській. А другий проєкт – це реконструкція вулиці Алматинській від вулиці Алматинській до вулиці Праській до Харківського шосе з реконструкцією мостового переходу. І саме коли ми зібрали організаційну структуру, в яку ввійшли з усіх відомств, з усіх управлінь, з усіх департаментів, які треба для реалізації цього проєкту, ці проєкти почали рухатися. Організаційною структурою було зроблено аналітика і аналіз цих двох існуючих проєктів, тому що Київпроєктом ці проєкти були запроєктовані ще майже 12 років назад. І фахівцями була виявлена причина, чому ці проєкти не були реалізовані. І як з'ясувалося, ці проєкти були не реалізовані, тому що не вистачало дуже складних технічних умов, як і в першому проєкті, так і в другому проєкті. Саме про ці компоненти далі йдеться річ в моїй дисертації, і саме з практичного досвіду ці компоненти були враховані в цій дисертації. Що відбувалося? Відбувалося наступне. Були зроблені гарні проєкти, запроєктовані, але не отримані технічні умови державних установ, а саме Південно-Західної залізниці не видавала нам технічні умови щодо реконструкції мостового переходу, що не уможливлювало проєктувальнику визначити методи проєктування і засоби проєктування, а в подальшому, які б дали змогу реконструювати повністю мостовий переход і реконструювати повністю всю дорогу, весь проєкт. Що ми зробили? Коли була створена ця організаційна структура, ми разом з фахівцями і з експертами знайшли можливість, а саме технологічних часових вікон, для того, щоб дати можливість будівельникам, а в першу чергу проєктувальникам, розробити певні заходи в своєму проєкті і врахувати специфіку, тому що мостовий переход знаходиться над величезною міжнародною сортувальною станцією «Ліски», яка має міжнародні контракти, які не може порушувати ні в часі, ні в інших засобах. Але разом з фахівцями, повторюсь, ми знайшли ці часові технологічні вікна, які йшли навіть не на добу, а інколи йшли навіть на години. І в ці технологічні вікна вдалося розробити, враховуючи ці вікна, розробити проєкт, а в подальшому реалізувати цей проєкт будівельниками і генеральною підрядною організацією разом з замовниками. Чому я кажу за ці проєкти? Тому що ця організаційна структура, девелоперська організаційна, муніципальна структура, вона існує на сьогоднішній день. І далі продовжує реалізовувати наступний проєкт щодо будівництва дороги між вулицею Довбиша і Броварським проспектом. В дисертаційній роботі зазначено щодо інвесторів, як і вітчизняних, так і зарубіжних. І в нашій роботі також з'явилося два інвестора, один вітчизняний, а інший зарубіжний. Питання в тому, що частково ця реконструкція щодо будівництва
автодороги між Броварським проспектом, вулицею Довбиша, вулицею Алматинською, зачіпляє інтереси західного інвестора, французької компанії Leroy Merlin, який знаходиться в зоні проєктування, в зоні розв'язки мостового переходу. І компанія виявила бажання інвестувати певні кошти для того, щоб розробити ту розв'язку, яка, на їх погляд, дасть їм змогу поліпшити свою комерційну привабливість в той чи інший спосіб. Також з'явився і наш вітчизняний інвестор, логістична компанія, яка знаходилась в межах проєктування першого проєкту, реконструкція вулиці Алматинській з мостовим переходом, компанія українська, але назва зарубіжна, Пілснер Україна, яка мала на своєму балансі частково дорогу, а інша частка дороги мала на балансі міста Києва. Коли ми разом з нашою організаційною структурою, яка працює і на сьогоднішній день, знайшли можливість внести коригування в проєктну документацію і виділити кошти для того, щоб зробити частину дороги, яка є на балансі муніципалітету, то наш вітчизняний інвестор також виділив кошти, і ми разом з ними зробили цю дорогу, яка на сьогоднішній день розвантажує великий транспортний потік. Хочу також зазначити, що в своїй дисертаційній роботі я виклав питання щодо співфінансування таких проєктів. Я вже сказав за вітчизняного інвестора і сказав за зарубіжного інвестора. Так от, фінансування цих двох проєктів відбувалося з двох бюджетів. Перший бюджет – це муніципальний бюджет, бюджет міста Києва, а другий бюджет – ми виграли конкурс в Державному фонді регіонального розвитку ДФРР, і ці кошти йдуть з двох бюджетів – державного бюджету Мінрегіонрозвитку і бюджету міської адміністрації, міської ради. І таким шляхом на практиці народилася ідея написання цієї дисертаційної роботи, яка виклала в собі вже практичне напрацювання помилки або побажання з приводу того, щоб далі організовувати не тільки в місті Києві подібні організації, а й в інших містах нашої великої держави. Також хочу сказати щодо вартості подібної організаційної структури. По нашим розрахункам, я виклав цю інформацію в своїй дисертаційній роботі, вартість коливається до 1%, що немає такого тяжкого фінансового впливу на проєкт в цілому. Що я хотів ще додати? Науково-практичні підсумки дослідження і наукова новизна роботи визначається змістом інновацій щодо організації будівництва, які запроваджено в даній роботі. Науково-теоретичні результати дослідження разом складають новий системний інструментарій як для багатостадійного та мультикритеріального організаційно-технологічного моделювання циклу підготовки будівництва і введення в дію для муніципальних будівельних проєктів, так і для обґрунтування раціонального формату для середовища функціонування оргструктури управління муніципальними будівельними проєктами у вигляді тимчасової дирекції з адміністрування проєктом. Новизна роботи полягає в тому, що запроваджені в роботі функціонально-організаційні та організаційно-технічні моделі та створені на їх основі прикладні інструментарії істотно змінюють уявлення про сутність та порядок організації будівництва для зазначених проєктів, специфікою якої є концентрація зусиль на передпроєктній та організаційно-технічній підготовці будівництва. Дозволяє у форматі цілісно-візуальної аналітичної моделі відтворювати сутність та специфіку процесів інвестиційного циклу для таких проєктів від ініціалізації реінженірингу керуючої команди проєкту до організації будівництва і введення в дію оновлених потужностей в галузі водопостачання і водовідведення, створює інноваційну наукову основу, успішно координувати підхід підготовки інвестиційного проєкту та організації будівництва з врахуванням особливої номенклатури роботи та заходів техніко-екологічної безпеки. Наукову новизну роботи доповнює синергія упорядкування та використання результатів роботи в єдиному інструментарію, прийняття рішень в організації будівництва, що належно враховує функціонально-екологічні небезпеки та специфіку змісту будівельних проєктів для об'єктів дослідження.
Зазначена синергія реалізується через суміщення функцій. Це такі функції, як моніторинг та оперативного контролю за рухом ресурсів замовника та наступної їх трансформації в проміжну та готову продукцію проєкту. Попереджувально-аналітичні функції для системного обстеження впливу процесів мікросередовища реалізації муніципальних будівельних проєктів впродовж його життєвого циклу на рівень загроз щодо банкрутства досліджених організацій. Адміністративно-регуляторна функція створеного програмного продукту визначається його призначенням як науково обґрунтованого і прикладного інструментарію, який забезпечує для замовника та керуючої компанії належне оформлення наукового обґрунтування прийняттю рішень щодо доцільності або продовження обраної замовником і його діловими партнерами стратегії реалізації проєкту на очікуваний продукт проєкту. Практична цінність роботи визначена на підставі практичного впровадження результатів і визначається спроможністю використання обґрунтованого в роботі інструментарію будівельно-організаційних технологічного девелопменту для системного вирішення низки завдань підготовки проєкту та організації будівництва у форматі девелоперської структури, яка через механізм, наближений за побудовою до державного приватного партнерства, реалізує масштабні муніципальні будівельні проєкти соціального, інфраструктурного та комерційного призначення. Аналітичні компоненти створеного інструментарію у вигляді інтегрованого програмного продукту рішення з модернізації оргструктур адміністрування проєктами та практичні рекомендації щодо його впровадження реалізовані у вигляді ряду нормативно-законодавчих ініціатив та проєктної організації. Шановна Рада, дякую за увагу. Костенко Павло Петрович, відповідь закінчена. Ми раді. Дякую вам. Чи є запитання до Павла Петровича? Будь ласка, Назаренко Іван Іванович. Шановний пане Петрович, скажіть, будь ласка, як було там на ваше практичне впровадження дисертації? Закцентуйте трошки. Саме моєї дисертації? Так. Коли ми створили цю організаційну структуру і на цих двох проєктах показали її життєву можливість, я запропонував меру міста Києва Віталію Володимировичу Кличку створити офіційну таку структуру на базі нашого комунального підприємства, яке називається «Інвестиційне агентство». Тому що частково функції цього інвестиційного агентства воно вже виконує. Це збір попередніх матеріалів, це технічні умови, але такої функції, як девелопера, тобто консолідація всіх і не тільки муніципальних служб, а й державних, тому що багато проєктів, я ще зазначив на початку своєї доповіді, не реалізуються, тому що державні, саме державні установи не дають можливості їм реалізуватися. І по другому проєкту я хочу сказати, що на сьогоднішній день дорога між Правосійним проспектом і вулицею Довбуша проходить ще погодження Кабміну. Чому? Тому що частково вона проходить по землям держави. Якщо місто дало погодження, то зараз ми ще проходимо погодження з державою. Дякую за запитання. Дякую. Ще формат вашого тимчасового підприємства? На сьогоднішній день це формат, який був створений мером Віталієм Володимировичем Кличко розпорядженням, саме формат комісії, в який входять з різних галузей, з різних департаментів або управлінь фахівці і експерти. Але ми хочемо цей формат покласти саме на платформу комунального підприємства на постійно діючій основі. Дякую. Шановний Павло Петрович, скажіть, будь ласка, от ви тут на 11 слайді навели структуру будівельної девелоперської компанії. Так. Вона десь вже апробована, чи це поки що теоретично ваше? Дякую за запитання. Є міжнародна практика, є міжнародний досвід, який брався за основу, а також є вже вітчизняний досвід, який також брався за основу. І аналізуючи і вітчизняний досвід, і зарубіжний, я презентував саме таку структуру. Це ще просто на ваше напрацювання. Так. Дякую. Пані Віктор Іванович,
Три конкретні питання. Будь ласка. Чи будемо ми їздити по Шумерському місту, це прийні ваші обов'язки ви розглядали? Друге питання. Щодо цього переходу, який місток до дня, я маю на увазі спроєктування. Там якісь є, одні голландці проєктували, зараз Миргородський каже, що це його проєкт. І третє, чому ж тоді тріщина, якщо не здали, не були в експлуатацію, вже тріщить. Наскільки ви знаєте це? Це ж якраз ваша комісія, напевно. Дякую за запитання. Дякую за запитання. Я думаю, що моя особиста думка, що це наслідок, на мою думку, не дуже гарної, як на російській мові, привички, звички, да? Коли до якихось великих дат намагаються зробити дуже складні проекти. Я маю навіть цю повністю реалізувати. Всі були націлені на день міста Києва, і будівельники, і проєктувальники, які проєктували майже з коліс, майже на коліні. Я особисто, як депутат, був проти такого, ну як совєтського, багато чого було гарно в радянські часи, багато було гарно. Але от саме оця практика, на мою особисту думку, вона ганебна, тому що не прислухалося до певних проєктних рішень, не прислухалося до певних експертів, які рекомендували або навіть кричали щодо того, що треба витримувати певні будівельні норми, певні проєктні норми і так далі, і так далі, і так далі. Тепер по суті запитання щодо того, знаєте, що наше місто керується бюджетним кодексом на основі певних там структур, систем, які визначають підрядні організації шляхом там конкурсів, відбору і всього іншого. Я вважаю, що якщо підрядник зробив і свою роботу згідно проєктних робіт якісно, то цього б не сталося. Тут два питання, які я ще не маю на їх відповіді, чи це помилка проєктувальника, чи це помилка виконавця робіт. Тому що в цьому світі я думаю, що цих помилок не було б, якщо б ми не намагалися встигнути до дня міста Києва. Але я думаю, що ці помилки виправлять, ці помилки зроблять, і дійсно гарна ідея, тим більше ця ідея, вона не нова, цій ідеї 100 років, і цей міст планувався і проєктувався ще майже 100 років назад, і про це заявляли у Франції на зібранні в кабінет ЮНЕСКО, да, тому що кабінет ЮНЕСКО викликав мера і його заступників туди, і вони пояснювали і давали історичну справку, чому, в який спосіб і як було прийнято рішення щодо будівництва цього мостового переходу. Так, а тут же все-таки проблеми, чого ж не будують зараз Шулявський місток, я про це маю на увазі. От блокати, от зупиніть. Да. Ну, громадськість має якісь запитання щодо генерального підрядника, це по моїй інформації, щодо його можливостей, тому я думаю, що компетентні органи розберуться. Але містовий переход буде. Добре, мова пішла в інший бік, то повернемося до дисертаційної. Дякую. Два коротких питання. Одне питання стосується 11-го слайду. У нас вказано, що наш законодавець впровадження за участю автора варіант тимчасовий оргструктури МВП. У мене запитання, чому саме тимчасової, на чому саме ця тимчасовість покладена, а шкурне питання друге. Виділені бить мосту на Троєщину, бо я вже 100 років їжджу туди-сюди і завжди зранку, і завжди не проїдеш, і завжди пробки. І всі там хочуть. І китайці хочуть будувати, і Бог знає, хто хоче, і нікому не дають такої можливості. Ми б, взагалі, жителі Троєщини скинулись би. Я думаю, від кожного по тисячі, щоб тільки нормально їздити, як мінімум. Да, дякую за запитання. Перша відповідь з приводу тимчасовості організаційної структури. Ми намагалися оптимізувати вартість роботи цієї організаційної структури, тому я як виконавець дисертаційної роботи вважаю, що от на таких великих інфраструктурних проєктів можливо і не треба створювати на постійній основі там підприємство. Так. А тепер з приводу другого запитання. Ви знаєте, що
Я депутат Дніпровського району, і ми разом з районною адміністрацією, з міським головою розробляємо і реалізуємо ці інфраструктурні проєкти з метою розвантаження великих чотирьох транспортних вузлів: метро Лісова, метро Дарниця, метро Лівобережна і Дарницька площа. Я вам хочу сказати, що якщо ви мене виберете на Троєщині депутатом, міст буде. Запросто. Дякую. Дякую. Це вже нагадаю. Вибор скоро. Дякую. Я хотів, щоб ви озвучили і запропонували економічний ефект від провадження ваших. Дякую. І про і практичне провадження. А за практичне провадження, Сергій Павлович, я тільки що розказував, вибачаюсь, дуже, да, дуже багато. Але економічний ефект величезний, тому що реалізація на тих прикладах, на яких я вже озвучував, реалізація цих двох проєктів дає змогу розвитку інфраструктури, транспортної структури. Розвиток інфраструктури і транспортної інфраструктури за собою тягне відразу комерційна привабливість, будівництво житла, будівництво громадських будівель і споруд. Тому в цьому і полягає його ефективність. Дякую. Дякую, Олексій Анатолійович. Так, дуже гарно, як кажуть, доповідь була у вас, відповідно, і тематика дуже актуальна. Таке питання. Ось наукові здобутки, де ви їх проводили апробацію? Тому що було вже питання, ви так коротенько відповіли. Апробація, там семінари, конференції, відповідно. Так. Всі, ну, там, де всі публікації там викладені. Публікації були в місцевих газетах, публікації були безпосередньо на сайті міської ради, там, де ми викладали свою ідею з цього приводу. Публікації були на деяких засобах масової інформації, інтернет, видані, такі як «Дніпровець», «Дніпровська хвиля», тому що це стосувалося саме там нашого Дніпровського району. Дякую. А скажіть, будь ласка, це у вас така прекрасна робота, яку ви розпрацювали і так далі, ці наукові дослідження. А як вони лягли на законодавчу нашу базу? Тому що, наскільки я знаю, що у нас що закони, що підзаконні акти, деякі нормативні документи, вони не відповідають, або ваша робота не відповідає їм, щоб... Зрозуміло запитання. Дуже дякую за запитання, воно дуже влучне. Дивіться, ми кажемо за організаційну структуру. Що мається на увазі? Ця організаційна структура не забирає на себе функції генпідрядника, вона не забирає на себе функції замовника, вона саме займається організацією проекту, враховуючи думку багатьох фахівців. Дякую, якщо так коротко. А де вона, я пробачаюсь, тут друге запитання, і хай навіть допомагає вам керівник, бо він дуже розумний. Є ДБН по організації будівництва, так оця структура, а ДБНі перераховані всі, це нормативний документ, перераховані всі учасники будівництва. І з вас, от я ж про це і сказав. Де вона там, в цьому ДБР? Ну, в цьому і полягає новина, тому що це муніципальний девелопмент. Тобто вона організація самого проєкту. Не проєкту організації будівництва, ПОС, да? Саме технологічного, а саме організації, яка пов'язана з залученням фінансування, графіків, отримання певних дозвілів, певних технічних умов і так далі. Дякую. Дякую вам. Є ще запитання? Ні. Слово надається науковому керівнику, доктору технічних наук, професору Поколенко Вадиму Андрійовичу. Шановні колеги, от ви, наверное, рідко бачите мене. Коротеньку вставку на російській мові скажу, а потім... Ви мене дуже рідко бачите в такому щасливому, да, благожелательному состоянии на защиті. Я можу вам чесно сказати, що давно не було так, что я соискателя ночами не тренирую, я не пью там карбумен с карбололом. Наоборот, Петр Павел Петрович сказал, говорит, Вадим Олегович, вы не волнуйтесь, говорит, это все, говорит,
и построение доклада, и презентация, и все остальное. Ну вы сами видели. Вот сегодняшнее изложение, это вот прекрасное понимание. Ну, тепер уже на українській мові, це чудове розуміння сутності саме будівельного девелопменту. Так, він у нас не прописаний. Це виходить, як ви самі знаєте, да, як називається нове плаття короля. Нормальне будівництво в Україні здійснюється на платформі девелопменту, але воно там не прописано. Правильно, так? Да? І ми самі. Розуміємо, що організація зараз не може, як ну, організація будівництва в нашому розумінні, вона не може існувати автономно поза циклом. Ви здобувача хочете роботи. А я хочу, а я не про роботу, я кажу про те, що саме такий здобувач міг таку проблему висунути, опрацювати і належно, продуктивно захистити. Він знає, що він піде на експертну раду. Да. І він спокійно, ніхто, от чесно кажу, ми впевнені, що він і там зможе належно обґрунтувати. Я з свого боку хочу попросити вас, да, членів ради, да, проголосувати. Член експертної ради запрошує на експертну раду. Ні, я не запрошую, я кажу, що. Вони підуть разом. Так, що ти зле? Дякую. Чи є запитання до керівника? Немає. То слово надається чинному секретарю Наталі Сергіївні для оголошення. А можна пропозицію? Просто кількість зауважень. Саме цікаві. У нас же час. А вона і так коротко доповідає. Не зачитувати? Добре, дякую. Перед прийняттям до захисту дисертаційної роботи Тесленка Павла Петровича було розглянуто 03 липня 2019 року на кафедральному науковому семінарі при кафедрі менеджменту будівництві КНУБА, де було заслухано доповідь про основні положення кандидатської дисертації. В результаті обговорення були відзначені актуальністями дослідження, наукова новизна та прикладна значимість одержаних результатів. Вирізано особистий внесок здобувача. Дисертацію рекомендовано до захисту в спеціалізованій вченій раді Д265603 при Київському національному університеті будівництва архітектури за спеціальністю 05-23-08. Технологія, організація промислового та цивільного будівництва. На засіданні вченої спеціалізованої ради у відповідності до положення про спецраду було обрано експертну комісію складу професора доктора технічних наук Тихбая Олексія Анатолійовича, професора доктора технічних наук Лісіпенко Алли Дмитрівни та професора доктора технічних наук Сухи Володимира Георгійовича. Є позитивне рішення комісії. Висновку рекомендовано затвердити офіційними опонентами у дисертації Тисленка Павла Петровича на тему «Методологічні принципи формування бюджетної політики спеціалізованих будівельних підприємств наступних фахівців». Доктора технічних наук доцента Аурунг-Джуніан Ірину Андріївну, завідувач кафедри промислового та цивільного будівництва Запорізька державна інженерна академія ЗНТУ МОН України міста Запоріжжя та доктора технічних наук доцента Аушу Наталю Миколаївну, професора кафедри автоматизації проектування енергетичних процесів і систем НТУ Київський політехнічний університет МОН України міста Київ. Висновок комісії затверджено на засіданні спеціалізованої вченої ради від 20.02.2019 протокол номер 67. Щодо відгуків на реферати, прийшло 10 відгуків, всі позитивні. Перший з ПВНЗ, Міжнародний університет бізнесу і права міста Херсон, відгук надав професор кафедри менеджменту, доктор економічних наук Білоусов ОМ. Відгук позитивний, зауваження. Попри високу оцінку науково-теоретичного та прикладного доробку здобувача в рамках даної роботи слід висловити зауваження редакційного характеру. З тексту автореферату ми відомо, які додаткові параметри згідно з авторською методикою надаються на варіанти ПОП і ПРВ для реалізації МВП з врахуванням функціонально-технічних та інвестиційних особливостей даних проєктів.
Другий – Звіницького національно-технічного університету від доктора технічних наук професора Сергію Павер, завідувача кафедри ПЦБ менеджменту та цивільної оборони. Він був позитивний зауважень. В тексті автореферату не наведена інформацію про те, яка частка з кошторисної вартості будівельного проєкту складатимуть витрати та на створення тимчасових структур з адміністрування проєкту на всіх етапах його життєвого циклу. Третій – з Інституту місцевого розвитку міста Києва, директора Інституту кандидата економічних наук, доцента Тормусова РЮ, він був позитивний зауваження. Було б доцільно в авторефераті відобразити не лише остаточне рішення щодо структур, але й альтернативний варіант. Четвертий – з Придніпровської державної академії будівництва архітектури від декана будівельного факультету доктора технічних наук професора Белахоня, а і він позитивний зауваження. Прикладна цінність роботи тільки виграла, якби автор навів відомості про діапазон проведених витрат на створення та діяльність тимчасових структур та адміністрування муніципальних проєктів, у втіленні яких він приймав участь, а потім би побудував лістоправу в залежності від між часткою таких витрат та масштабу проєкту, його кошторисною вартістю та тривалістю. П'ятий. Від кандидата економічного Сиденкова ЮПО, інженерингова компанія «Перспектива». Позитивні зауваження. В якості зауваження підкреслено, що в тексті автореферату недостатньо уваги було приділено питанням тривалості впровадження розроблених автором нових структур управління будівельним проєктом соціальної інфраструктурної призначення типу МБП, що були обрані в якості об'єктів дослідження. Шостий. Доктор технічних наук професор Доненко ВІ, завідувач будівельного виробництва та УП Нацуніверситету Запорізька політехніка. Відповідно, позитивні зауваження. Високо оцінюючи науково-прикладний доробок здобувача, маю висловити зауваження. Не висвітлено в тексті автора оператора, чи змінюється рольова структура тимчасових проєктних команд, які залучаються до структур, що розроблені в роботі. В залежності від того, яка фаза чи стадія життєвого циклу САІБП втілюється. Сьомий. Від кандидата технічних наук доцента Білик О.Е., радник голови Київської обладміністрації, відгук позитивний є зауважений. Оцінюючи представлені в авторефераті Тесленка ПП дослідження як соціально значущі та інноваційне, вважаю за необхідне з критичних позитів вказати на таке зауваження. В авторефераті немає чіткої інформації, яка саме які саме структурні елементи та організаційні механізми з державно-приватного підприємства були залучені для реалізації на практиці масштабних муніципальних будівельних проєктів. Восьмий. Від доктора технічних наук професора Млодецького ВН, професора кафедри менеджменту управління проєктами та логістики ДВСНЗ, Дніпровська державна академія будівництва архітектури, відгук позитивне зауваження. В якості зауваження маю зазначити, що в роботі неналежно відображено питання, яким чином девелопер та замовник проєкту узгоджуватиме з іншими інституційними партнерами обсяги страхових резервів, відповідні організаційні заходи та додаткові витрати на протидію форс-мажорним обставинам, що можуть супроводжувати цикл такого складового процесу, як МБП. Як це має бути відображено в угодах цього щодо взаємодії партнерів-замовника будівельного проєкту з його інвестиційними партнерами. Дев'ятий. Кандидат технічних наук доцент Іванейко ІД, доцент кафедри будівельного виробництва НУ, Львівська політехніка. Відгук позитивні зауваження. В якості зауваження слід визначити певну недосконалість відображення такого впливу, який завдали використання автором функціональної галузі реінженірингу та прикладні інструменти ВПС-аналізу для стратифікації життєвого циклу на окремі етапи та роботи та відображення основних їх стратифікованого в такий спосіб проєкту в опановлених ресурсно-календарних та ресурсно-логістичних моделях ПОП та ПРВ для значення проєктів. Десятий. ДТН професор Сухонос МК, професор кафедри управління проєктами міському господарстві Харківського національного університету міста будування імені Бекетова. Відгук позитивні зауваження. В тексті опису в авторефераті зміст інструментарію МБП слід було більше чітко визначити, який рівень відстотних відхилень від директивних вимог за результатами імітаційного моделювання по окремій роботі стадії проєкту. Вважаємо за грозним і потребуватиме доопрацювання. Дякую за увагу. Ми продовжили, але ж давайте в скороченому режимі, тому що, я так думаю, нас запросять... Опоненти по основних пунктах, будь ласка, вихід, да. Я думаю, пане Петрович згоден, щоб я йому не надавав, поки він вийде, сяде і так далі.
то одразу до опонентів, а опонентів преамбулу і зауваження з висновками. Ми до стенограми приложимо все, що потрібно. Так, стосовно висновку щодо актуальності обраної в дисертації роботи теми та предмету об'єкту дослідження. Хочу зазначити, що вибрана тематика дисертаційної роботи, як і на теперішній та на майбутній час, є актуальною, цікавою і є реалістичною, і вона має можливість активізуватися. Тому при цьому вона відзеркалює необхідність реалізації соціально значущих муніципальних будівельних проєктів. Автором дисертаційної роботи обґрунтовано сутність проблеми, що стосується оновлення потужності підприємств комунальної сфери і виявлено безпосередній зв'язок цих проблем з потребами трансформації підрядного будівництва, а саме з необхідністю модернізації його механізму як на інституційному рівні, так і на виробничому, мається на увазі будівельного майданчику. Автором якості мети роботи була визначена розробка методика прикладного інструментарію організаційно-технологічного девелопменту щодо започаткування та втілення цільового задуму муніципального будівельного проєкту та наступного організаційно-управлінського, адміністративного, функціонального, техніко-технологічного та інвестиційного обґрунтування рішень. Стосовно оцінки відповідності змісту дисертаційної роботи, вона відповідає повністю паспорту спеціальності 05-23-08, а мається на увазі за такими пунктами: за пунктом 3, за пунктом 4 та за пунктом 1. Я його не буду розшифровувати, всі ці пункти паспорту спеціальності 05-23-08 ми прекрасно знаємо. Стосовно зв'язку роботи з пріоритетними напрямками розвитку науки та практики, зміст та структура роботи повністю відповідає та відзеркалює зв'язок результатів та висновків дисертації з науковими виробничими та соціально значущими програмами та темами. А також обсяг та зміст дослідження систематизовано і представлено в дисертаційній роботі стосовно відповідальності тематичному спрямуванню завдань, які відзеркалюються законом України. Загальний аналіз змісту дисертаційної роботи. Дисертаційна робота складається з чотирьох розділів. Я буквально по кожному. Далі все зрозуміло. Робота повністю відповідає і тематиці, і актуальному, скажімо так, напрямку. Тому я переходжу до зауважень. Зауваження. По-перше, попри системності та ґрунтовності проведеного пошукувачем аналізу джерел літератури, вважано за необхідністю визначити зауваження щодо першого розділу роботи. Зарубіжний досвід щодо особливостей організації циклу девелопменту для масштабних будівельних проєктів призначено, викладено спорадично. Автор справедливо наголошую в тексті даного розділу щодо обов'язковості переходу на платформу девелопменту для визначення проєктів, але недостатньо приділяє уваги інституційному та організаційним перешкодам реалізації цих проєктів. По-друге, зауваження стосовно другого розділу. Воно стосується недостатнього висвітлення недоліків параметричної бази та графічного конструктивного найпоширеного в умовах України моделі будівництва. По-третє, зауваження редакційного характеру щодо опису компонент інструментарію девелопменту для муніципальних будівельних проєктів. В третьому розділі роботи стосується того, що не надано чіткого опису, на якій підставі було оновлено аналітичні критерії раціоналізації моделі циклу девелопменту. Четвертий зауваження. Зауваження змістового характеру. Опис процесу формування тимчасової оргструктури адміністративного проєктування слід було би доповнити інформацією про ємкість витрат на створення та функціонування зазначеної оргструктури. П'яте зауваження. Оцінюючи достовірність та наукове виваження для організації будівництва, запропоновані автором інновації в моделі, бажано би було б відзначити діапазон організаційних, технологічних та інституційних обмежень, які визначають форму задовільних для замовника, інвесторів та девелопмент зовнішнього умов запровадження будівельних проєктів. Шосте зауваження. В якості ще однієї рекомендації щодо вдосконалення
імплементованого в роботі інструментарію. Хочу визначити на потребу створення в його складі спеціальної компоненти моделі, яка б надавала змогу замовнику обґрунтувати девелопментську оцінку рівня функціонально-технологічного та виконавчої надійності будівельних та спеціалізованих організаційно-потенційних виконавців проєкту. Останнє зауваження стосовно автореферату. В ньому не знайшло відображення такі компоненти дослідження, як формат ОСУ девелоперської компанії замовник споживач, формат суб'єктів будівельного проєкту під орудою девелоперської компанії, яка працює у форматі замовник девелопер споживач, та розробка склад завдань інноваційно-інженірингового забезпечення. При тому, що були зауваження, робота є опрацьованою з аспірантом ми допрацювали, і це було вже визначено на захисту дисертацію. Тому останній, як говориться, пункт – це загальний висновок. Представлена робота, дисертаційна робота Тесленка «Організаційно-технологічний девелопмент муніципальних будівельних проєктів» є завершеною науковою кваліфікаційною працею будівельній галузі науки. І вважаю, що дисертація відповідає всім пунктам положення про порядок присудження наукового ступеня, а її автор Тесленка Павло Петрович заслуговує на присудження йому наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-2308. Дякую за зауваження. Зауваження будуть враховані в наступній науковій роботі. Дякую. Згоден. Так, да, я працювала. Тоді слухаємо ще одного спеціального оппонента. Наталію Миколаївну Галушкіну. Ще коротше. Ще коротше. Шановні голови, шановні присутні, мною було складено відгук офіційного опонента на дисертаційне дослідження Тесленка на Павла Петровича. Зв'язку з тим, що практичною передумовою дослідження і поточний стан зміни ринку будівельних інвестицій та механізмів організації підрядного будівництва та поява на цьому ринку нових суб'єктів організації по виконанню специфічних функцій було необхідно створити відповідне обґрунтування діяльності таких організацій. Якщо проаналізувати зміст та структуру роботи, то всі умови дають підставити, стверджувати, що дана робота відповідає паспорту спеціальності 05-2308 «Технологія та організація промислового та цивільного виробництва» за трьома пунктами. Структура роботи була підпорядкована змісту та порядку вирішування в ній задач. По-перше, був проведений аналіз існуючого прикладного інструментарію. По-друге, класифікація муніципальних будівельних проєктів за архітектонічними ознаками, рівнем соціальної значимості, визначення системних принципів формування організаційно-технологічних основ, прийняття управлінських рішень. Була проведена розробка методико-аналітичних компонент інструментарію організаційно-технологічного девелопменту. Було проведено визначення методико-прикладних основ формування, регламенту та рішення щодо організаційних структур управління для адміністрування у форматі спеціального тимчасового підприємства. А також було проведено доведення практичної доцільності розробленого організаційно-технологічного інструментарію шляхом його практичного впровадження. Зразу перейду до зауважень стосовно роботи. В процесі аналізу змісту дисертації та автореферату виникли ряд зауважень. Зважаючи, що в роботі процес організації будівництва в складі циклу розглядається через спеціальну систему адміністрування спеціального інноваційно-інвестиційного проєкту, то надану в тексті першого розділу класифікацію девелопменту варто було б доповнити іншими, властивими даному проєкту класифікаційними ознаками з врахуванням зарубіжного досвіду. Таке доповнення дозволило б створити додаткові аргументи для формування авторського бачення проблем. Немає належної теоретико-методичної кореспонденції між описом характеристик будівельного підприємства як соціотехнічної системи, сторінка 61-66, другий розділ, та реалізацію цих характеристик у запровадженому форматі тимчасового підприємства з адміністрування проєктом циклу муніципального будівельного проєкту. Та надалі бере
яка пропонує до втілення варіанти моделі організації та надає надалі бере участь в координації дій впродовж тривалості циклу проєкту. В тексті третього розділу немає чіткого вирізнення взаємозв'язку між рівнем складності та унікальності будівельного проєкту та вимогами, що накладаються замовникам та девелопмент, як на організаційно-технологічні, так і на логістичні параметри робіт в третій компоненті інструментарію, так і на чисельні значення локальних критеріїв щодо вибору остаточного варіанту організації будівництва, який впроваджуватиме тимчасовою структурою. Четверте. Зауваження редакційного характеру щодо подання опису компонент інструментарію девелопменту стосується того, що в пункті 3.4 третього розділу доцільно було б надати інформацію про те, як в регламенті діяльності тимчасового підприємства за адміністрування враховано здійснювати організаційно-технологічний, адміністративний та логістично-кошторисний контроль за виконанням циклу проєкту по поточним контрольним точкам. П'яте. В тексті четвертого розділу автором не визначено, яка частку займає впровадження створених програмних продуктів в складі загальної тривалості циклу проєкту. Чи залежить це від функціонального змісту проєкту та його кошторисної вартості? Шосте. Зауваження щодо тексту автореферату наступні. В його описі не знайшли відображення дуже важливі для розуміння особливостей авторського методичного підходу в організації будівництва складові, такі як змістовно-структурні напрацювання, інституційні учасники в системі девелопменту будівельного проєкту, сторінка 47, перший розділ, та типологізація будівельного сектору, сторінка 59, другий розділ. Висловлені зауваження та дискусійні питання щодо дисертації і автореферату суттєво не впливають на висновок про відповідність даної дисертаційної роботи встановленим вимогам ДАК МОН України. Вважаю, що дисертаційну роботу організаційно-технологічний девелопмент муніципальних будівельних проєктів слід оцінити як завершену наукову працю, в якій науково обґрунтована сутність, методичні засади та прикладний інструментарій організаційно-технологічного девелопменту для муніципальних будівельних проєктів як принципово інноваційних об'єктів будівництва та соціально значущих девелоперських проєктів. Зазначена дисертаційна робота за змістом і оформленням, актуальністю, новизною і практичною цінністю, важливістю вирішення наукових проблем відповідає вимогам пунктів 9, 11, 12, 13 та 14 положення про порядок присудження, а Тесленко Павло Петрович заслуговує присудження наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-2308 «Технологія та організація промислового та цивільного будівництва». Дуже швидко. Як могли? Павло Петрович, є відповідь на зауваження? Дякую, шановний пане, за зауваження. Зауваження будуть опрацьовані. Дякую. До обговорення прохання до всіх, хто буде виступати. Коротко буду підтримувати раз, і якщо є щось суттєве, то скажіть, що я не буду. Ну, я підтримую. Олексій Анатолійович, давайте так, я в Єдиному комісії вивчав роботу, і, відповідно, почув сьогодні доповідь. І, виходячи з певних позицій, хочу сказати, що по структурі роботи відповідає вимогам, по-перше, по-друге, вона собі несе руковну новизну, має що зроблено першим, що там подальше вдосконалено. Відповідно, вона відповідає по паспорту або пунктам паспорту нашої спеціальності 5208. Далі, я хотів би зазначити, що виконує людина, яка вже має великий практичний досвід. Це дуже, як кажуть, дуже гарно. Що він не тільки приділяє увагу працюватися, але і досвід, і практичні навики додає до науки. Відповідно, хотів би зазначити, що робота побудована на певних підходах в управлінні компаніями. І завдяки поєднанню співробітницької діяльності з певними муніципальними підходами, розроблена певна модель, яка може бути впроваджена у життя, тобто вже на рівні міста.
Хотів би зазначити, що базою цієї провадження може тут і автор скаже, що були так звані тимчасові організаційні структури, наприклад, матрична. Ось, тобто хотів би зазначити, що є робота, є наукова новизна, робота відповідає вимогам щодо робіт, наукових робіт для представлення наукового ступеня. Таким чином хотів би підтвердити це і буду голосувати за і просити вас теж підтримати. Дякую, шановні колеги, всі свої дитинами я передаю членам секретарю, роботу буду підтримувати. Вважаю, що зауваж гідний, присудження йому наукового ступеня кандидата технічних наук за вказаною спеціальністю. Дякую. Я задав вам питання. Хочу сказати, що мене дуже підкупає, коли людина освічена і відповідає дійсно тому, що робить. Тому що я був дуже задоволений, без всіляких там підглядів, що це людина дуже освічена. Дякую, буду голосувати. І я також приєднуюсь до попередніх повністю підтримую. І мені дуже сподобалось кожні відповіді, відповідь, і ваша ветеринарна така підготовка і відповідь, що ви горієте цією роботою. Так що тільки за, я думаю. Робота відповідає спеціальності на 5/3/8, а здобувач відповідає тому, що він буде створити звання кандидата технічних наук цієї спеціальності. Дякую, підтримую, буду голосувати. Є ще виступи. Підводимо підсумок. Всі виступили за, практично зауважень таких критичних немає. Одне тільки зауваження з мого боку. Воно до висновку не дійшло, але ж перше тлумачення, ну, треба якось прибрати. Що тлумачення це перше, ну, можна взяти все, що завгодно. То ну, висновки там скоригуйте це. І там дуже багато прописано по висновках, одразу скажу, щоб не повторюватися. Його, то, що він захищає, як воно називається. Суттєві результати. Дуже розширено і дуже багато написано. Да, воно іншими розділами випячується, то прохання скоротити. Пропозиція ту ж саму залишити комісію нашу підрахування, мандатну комісію. Хто за, той самий склад. Напоминаю, Жаринова, Назаренко Іван. Ні, Радкевич. Радкевич. Я вообще, чтобы не заминировали. Как я называю? Чтобы урну не заминировали. Не заминировали, я могу на улазе. Стоянку туда верно. Это не можно слышать. Машине такая. Посидим с тобой сюда. Оставайся. Это же 5 часов, что работать. Спасибо. Да. Завтра на работу. Спасибо. Собак. А собак по мотоциклу не лежать. Я сам покупал.
Завтра на 14:00. Шановні колеги, комісія в тому складі. В тому складі 17 бюлетнів із урни, всі проголосували за. Значить, Косвенко Павло Петрович одноголосно таємним голосуванням підтвердив ваш успішний захист, то наша спеціалізована вчена рада присуджує вам науковий ступінь кандидата технічних наук за спеціальністю на 5.23.08 технологія та організація промислового та цивільного будівництва. І бажаю вам подальших успіхів в проходженні цієї справи. Ну, і, може, продовження цієї роботи, щоб вам пішла вам на конус. То ми вас ще раз вітаємо. На цьому засідання. Дякую, пане голово, дякую, члени ради. Я дуже дякую з того, що навіть зважаючи на замінування, ми всі зробили це. І я хочу сказати, що... Ви не мінували? Ні. Я хочу сказати, що... Ви казівку, ви там призняли. Що я дуже гордий з того, що я навчаюся в цьому університеті. Ще раз дякую.